Європейська асоціація студентів-правників ЕЛСА спільно з факультетом міжнародно-правових відносин Національного університету Одеська юридична академія вже не вперше проводять в стінах вузу студентські дебати на різну правову тематику. Відзначимо, що в даний момент ЕЛСА є найбільшою організацією для студентів-юристів, що об'єднало близько 30 тисяч чоловік з 220 університетів 40 країн Європи. На європейському рівні з 2000 року ЕЛСА має консультативний статус при Раді Європи. Все мероприятия проходят при поддержке президента нашего университета Кивалова Сергея Васильевича и при поддержке, конечно, всего руководства аппарата президента, потому как данные мероприятия направлены на улучшение двухстороннего сотрудничества, да, как и со стороны студентов, и со стороны преподавателей, и мы всегда стараемся приучать, приобщать также адвокатов, представителей судов, да, и различных ветвей власти для того, чтобы максимально этот диалог был эффективен и результативен. Всегда данные мероприятия такого плана, как правовые дебаты, они преследуют цель, чтобы студенты опробовали себя на практике, могли реализовывать свои уже какие-то наработки, да, попробовать себя в качестве уже, можно сказать, экспертов, юристов, в качестве где-то адвокатов, где-то судей. До складу колегії суддів увійшли експерти в області захисту прав людини, провідні юристи, адвокати, представники професорського складу Національного університету, Одеська юридична академія та Міжнародного гуманітарного університету. Студенты, готовясь к таким мероприятиям, узнают различные правовые системы, знакомятся с их правовыми традициями и имеют возможность на протяжении данного мероприятия высказать свою правовую позицию, свою точку зрения. Это очень важно, так как они свои теоретические знания практикуют и они учатся выражать свою мысль. Участь в подібних заходах дозволяє студентам долучитися до майбутньої професії, набути навичок публічних виступів, навчитися відстоювати ту чи іншу точку зору. Я как адвокат-практик хочу отметить, что именно вот такие подобные судебные дебаты помогают приобрести практические навыки, помогают формировать позиции, и это и есть отличный опыт и поможет в будущем заниматься практической деятельностью. И это прекрасно, что такой наш прекрасный вуз организовывает подобные мероприятия, которые помогают студентам и заботятся, чтобы студенты были профессионалами и применяли научные знания в практике. Студенты, которые приходят после Национального университета Детской юридической академии, они приходят подготовленные, они не только теоретически владеют информацией, но и у них есть знания, есть практические знания, которые они применяют и учатся. И это очень важно, потому что, чтобы был хороший специалист, надо и знать, и уметь. Цього разу обговорення були присвячені захисту прав жінок – однієї з найбільш актуальних тем світової спільноти. Починаючи з 20-го століття, ставлення до жінки в суспільстві стало істотно змінюватись. Сьогодні жінки грають важливу роль у багатьох сферах життя, в тому числі й управлінні державою. Дуже важка ситуація з положенням жінки в суспільстві. Практика така історично склалася, що вона має бути сім'єю, так, з дітьми, як то кажуть, в побутовій сфері. Але ми сьогодні бачимо, що жінка може донести і внести дуже важливий вклад і в суспільстві, в політичній сфері, і в соціальній сфері. Тому цьому питанню потрібно приділяти важливу увагу, говорити про це. І говорити про це в першу чергу в наукових колах, починаючи з молоді, зі студентства. За словами віце-президента ЕЛСА Одеси Анни Трушкіної, правові дебати являють собою командну гру. Згідно з жеребкуванням, учасники команд займають позицію за або проти того чи іншого рішення, винесеного на обговорення. Вони повинні аргументувати свою точку зору, дотримуючись певних правил, згідно з якими і оцінюється їх виступ. Критерії дуже строгі, враховуються і інформативність, і креативне мислення, і швидкість відповіді. Участь в правових дебатах дає можливість учасникам процесу відчути переваги такого способу обговорення гострих питань. А також дозволяє розширити юридичні навички студентів. Взагалі наша організація – це про розширення саме юридичних навичок студентів, це про отримання більшого від юридичної освіти, тому ми вважаємо це за доцільне проводити такі заходи, тому що саме під час таких заходів студенти мають змогу не тільки
зрозуміти, як взагалі проходять такі змагання, судові змагання, а й побачити себе в ролі саме цієї певної актуальної проблеми, та взагалі можуть вони, чим подобається їм такий формат практики. Студенти кажуть, що вдячні Національному університету Одеська юридична академія за таку можливість спробувати себе у якості суддів та адвокатів та застосувати знання, отримані на лекційних заняттях, на практиці. Переможці турніру, студентки соціально-правового факультету, розповіли про свої враження, отримані протягом дебатів. Такий формат ми пробували вперше. Загалом ми з Алою приймаємо участь в британських парламентських дебатах. Це трошки інший формат, і в нас в цьому є досвід, але, в принципі, ти не можеш сказати, що ти завжди підготовлений на 100% до дебатів. Підготовка до дебатів – це якби справа всього життя, ти готуєшся постійно. Безпосередньо на підготовку ми мали 15 хвилин, щоб обсудити головні наші аргументи, які ми будемо представляти, і, власне, ось, тільки 15 хвилин ми мали. Так, ми не знаємо тему до раунду лише за 15 хвилин до початку. Последний раз я в дебатах участвовала в начале первого курса, мне это очень сильно нравилось, но, к сожалению, все не имело времени, и вот на четвертом курсе мне достаточно понравилась эта тема, и я решила поучаствовать со своей одногруппницей. Нам стало это интересно, мы начали готовиться, потому что, в общем, тема прав женщин, она достаточно актуальная, она существует, и ее нужно поднимать, и ее нужно обсуждать. За результатами проведення правових дебатів команди переможців отримали сертифікати про успішне осягнення мистецтва дебатів, а також цінні призи для подальшого розвитку своїх дискусійних навичок.